40-й день війни. Уже 40 днів наші військові героїчно борються за Україну та наших громадян, воюючи за кожен метр української землі. Оновлення з усіх фронтів відстежує марафон «Єдині новини» з 11 до 16 час ICTV та СТБ. Мене звати Юлія Сенек. Вітаю вас. У рятувальній службі Бучі нарахували 340 тіл убитих росіянами цивільних. Працівники рятувальної служби продовжують збирати тіла загиблих на узбіччях, подвір'ях та братських могилах, щоб ідентифікувати та захоронити. Примірно цифра 340 чоловік. По Бучі ми зараз. Іменно за ці дні. Це ще не все. Ми не успіваємо просто на всіх. Тобто, як мінімум, ще десь 20 адресів на завтра точно є. Багато кого захоронили в городах, во дворах. Тобто, ще кількість ми ще не можемо визначити. Голова британської розвідки Річард Мур заявив, що страти цивільних входили у плани путінського вторгнення в Україну. За його словами, режиму Путіна не дозволять приховати всю причетність до цих звірств. Україні потрібні три речі – зброя, зброя і ще раз зброя. Так польський президент Анджей Дуда відреагував на страшні кадри з Бучі. Звірства окупантів під Києвом практично одностайно засудили й інші європейські лідери. Так німецький канцлер Олаф Шольц наголосив, що міжнародні організації мають задокументувати злочини. А голова Європейської ради Шарль Мішель назвав це різнею. І пообіцяв новий п'ятий пакет санкцій. Однак західні ЗМІ пишуть, що консенсусу у ЄС поки немає. Східна Європа, насамперед Польща та країни Балтії вимагають рішучих заходів. Водночас проти навіть часткової відмови від нафти і газу з Росією виступає невелика група країн на чолі з Німеччиною, головним споживачем енергоресурсів у ЄС. Засудили звірства не тільки у Європі. Держсекретар Сполучених Штатів назвав різанину у Бучі ударом під дих. А японський прем'єр Фуміо Кісіда пообіцяв приєднатися до нових санкцій. До нас доходять жахливі кадри з України. Ми бачимо десятки розстріляних мирних жителів у Бучі, районі на північ від Києва, які ще кілька днів тому контролювали російські військові. Вулиці завалені тілами, всюди імпровізовані поховання. Мова йде про жінок, дітей і старих. Вбивство мирного населення – військовий злочин. Ми маємо рішуче засудити проблеми з правами людини та дії, що порушують міжнародне право. Щодо подальших санкцій, Японія твердо виконуватиме те, що вона має робити, комплексно спостерігаючи за ситуацією та співпрацюючи з міжнародною спільнотою. Далі страшні цифри. Внаслідок російської збройної агресії в Україні загинула 161 дитина. Ще 264 зазнали поранень. Найбільше дітей постраждало на Донеччині, Київщині та Харківщині. Але ці дані не остаточні, повідомили в офісі генпрокурора. У нас немає інформації з місць, де ведуться активні бойові дії з тимчасово окупованих територій. Невідомо, скільки дітей загинуло в Маріуполі та в окремих районах Київської, Чернігівської, Луганської областей. Семеро людей загинули, ще 34 зазнали поранень. Це наслідки лише одного вечірнього обстрілу у Харкові. Окупанти вгатили градами калібру 120 міліметрів просто по житловому сектору в Слобідському районі, коли люди перебували біля будинків. Серед поранених – троє дітей. Потрапила під цей обстріл і волонтерська автівка, яка розвозила ліки та продукти містянам. От така воронка від міни. Це наша машина, пробите колесо, розбите скло та, бачите, пробило будку наскрізь. У передмісті Харкова, Дергачах, внаслідок вечірнього обстрілу щонайменше троє загиблих та семеро поранених. У Балаклії обстріляли автобус, який мав евакуювати з міста пацієнтів та медиків районної лікарні. Водій загинув. Евакуація так і не відбулася. І сьогодні знову має запрацювати гуманітарний коридор, яким мешканці Маріуполя зможуть виїхати до Запоріжжя на власному транспорті. Також для евакуації населення з блокадного міста із Запоріжжя до Маріуполя вирушили 15 автобусів. Про це повідомила міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій України Ірина Верещук. Окрім цього, делегація Комітету Червоного Хреста разом із 7 автобусами нині перебувають у місті Мангуш і планують продовжити рух колони до Маріуполя. Триває евакуація населення із Луганщини, зокрема і Северодонецька, Попасної, Лисичанська, Рубіжного та селища Нижнього. Робота гуманітарних коридорів повсякчас ускладнюється постійними обстрілами ворога, каже міністерка.
Окупанти в Луганській області постійно порушують режим тиші і обстрілюють гуманітарні колони. Попри це, мужні поліцейські, військові і водії під керівництвом голови Луганської обласної державної адміністрації продовжують допомагати цивільному населенню евакуюватись. Окупанти обстріляли Авдіївку з реактивної артилерії. Є поранені серед цивільних. Про це повідомляє Донецька військова адміністрація. Під ворожим вогнем також Красногорівка, Вугледар, Світлодарськ. Спробу наступу на Мар'їнку військові відбили. Крім того, зранку рашисти ракетами атакували Миколаїв. Міський голова Олександр Сенкевич попросив жителів не публікувати фото чи відео до того, як це зроблять офіційні джерела. У Тернополі теж був реактивний удар. Як повідомляє мер міста Сергій Надал, пошкоджений один із об'єктів критичної інфраструктури. Уночі під вогонь окупантів потрапили також кілька населених пунктів на межі Дніпропетровщини з Херсонщиною. За повідомленням тамтешньої влади, обійшлося, на щастя, без жертв. Одеса оговтується від ракетного удару, який завдали рашисти. Нагадаю, напередодні на світанку по місту випустили крилаті ракети, дві з них збили. Уже за кілька секунд люди здригнулися від потужного вибуху. Рашисти поцілили у сховище нафтопродуктів. Подробиці у сюжеті. Боже, кошмар який. Напередодні о пів на п'яту ранку мешканці одного з мікрорайонів Одеси здригнулись від вибухів. По тому з вікон квартир вони побачили густий дим. Появився красний такий світ, от так, от іменно як білим днем стало. І взрив. І виходить, вибило передні окна. Спочатку був один взрив. Мы сначала не поняли, а как проснулись, окна пооткрывались, вот видно взрывной волной, и так были блики. Вторая волна была сильная, посильнее. Ну, потом уже услышали крик, посмотрели, что нефтебаза, конечно, горела уже конкретно. Від вибухів прокинувся і лідер гурту «Океан Ельзи» Святослав Вакарчук. Він саме був з візитом у місті. Позаду великий чорний дим. Це слід від одного з трьох вибухів, які пролунали сьогодні зранку. Власне, від них я і прокинувся. 5:36 ранку, дуже сильно гриміло. За даними військової адміністрації, по місту рашисти випустили крилаті ракети. Дві з них вдалося збити нашій ППО. Решта потрапила в сховище. В деяких районах міста видно задимлення. Всі відповідні системи і служби працюють над усуненням наслідків. За попередніми даними, жертв немає. Одразу після вибухів посадовці просять так званих блогерів не викладати кадри ураженого об'єкту та не ставати коригувальниками ворога. Але народ їх не чує. Мережі за кілька хвилин вже з'являється відео. Спритників оперативно знаходять працівники СБУ, це чоловік та жінка. 3 квітня я зняв відео обстрілу міста Одеси і виклав соціальну мережу Інстаграм. Про те, що таке відео викладати не можна в соціальні мережі, я не знав. Подальшому обіцяю більше не викладати такі відео. Нікому не рекомендую займатися подібним. Шкодую про свій вчинок. Дії ось таких блогерів правоохоронці кваліфікують як диверсію і нагадують про кримінальну відповідальність. За публікацію подібних знімань загрожує до 15 років позбавлення волі. Анастасія Кожушко, Євген Рипенько, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Ворог передислокував значну кількість військ на схід України. За інформацією Генштабу, Російська Федерація має намір залучити ще близько 60 тисяч осіб для війни проти України. Задля цього у Росії почали приховану мобілізацію бійців з Краснодарського, Пермського краю, Дагестану, Інгушетії та Климкії. Окупанти готуються до наступу найближчим часом. Під загрозою Северодонецьк та Великі Новосілки. Ворог продовжує штурмувати Харків. У Маріуполі й надалі тривають запеклі бої. Азовці відбивають атаки ворога. Маріуполь називають ключовою метою Росії. Київщина звільнена від окупантів. Наразі від навали говтується Чернігівщина. Збройні сили України звільнили ще 3 населені пункти в області – Куличівку, Ягідне та Іванівку. Сьогодні з Києва до Чернігова відновили автомобільне сполучення для завезення гуманітарки. На Донеччині та Луганщині ситуація загострюється. Мирних мешканців просять залишити регіон через загрозу воєнної ескалації. За минулу добу наші військові відбили 7 ворожих атак, знищили 2 броньовані машини, 43 автомобілі та міномет. Крім того, збили 3 літаки, 1 гвинтокрил та 2 крилаті ракети. У нього мета на нашому напрямку – прорвати нашу оборону, захватити наші позиції,
пройти далі вглуб, взяти на скільце. У нас настрій дуже бойовий, морально-психологічно ми бодрі, так що противнику не вдасться нас з місця зрушити. Ми будемо їх кошмарити так же само. Пойдемо в атаку, ну, просто ми на своїй землі, нам проще. З нами Бог та Україна, а за ними ніхто. Вони просто, я не знаю даже, як сказати, не люди. Як говорили, братський народ, не братський, вони народ, вони свина-собаки. За добу кількість убитих росіян зросла ще на 300. Загалом за весь час війни армія країни агресорської втратила 18 300 солдатів. Ліквідували наші військові 647 танків, 1844 бойових броньованих машин, 330 артилерійських систем, 107 реактивних систем залпового вогню, понад півсотні засобів ППО, 147 літаків та 134 гелікоптери, 92 безпілотники, знищено 1273 автомобілі та 7 кораблів. Президент Володимир Зеленський у ніч на понеділок виступив на церемонії найпрестижнішої музичної нагороди світу «Греммі». Він закликав митців усього світу підтримати Україну у війні проти Росії у будь-який спосіб. Президент говорив англійською, його виступ транслювали на двох великих екранах, розташованих на сцені. Що є найсильнішим контрастом до музики? Тиша зруйнованих міст і вбитих людей. Наповніть тишу вашою музикою. Зробіть це сьогодні, щоб розповісти нашу історію. Підтримайте нас, як тільки можете. У будь-який спосіб, тільки не мовчанням. Українські музиканти носять бронежилети замість смокінгів. Вони співають для поранених у шпиталях. Навіть для тих, хто не може їх почути. Але музика все одно прорветься і буде почута. У селі Перемога, що на Київщині, місцева жителька поцупила у російських окупантів боєприпаси і передала їх українським захисникам. Про це розповів військовослужбовець Денис Попов. Тут одна жіночка підходить і каже: хлопці, ходімо, я для вас в окупантів, каже, Оджала цинк з патронами. Жінка відібрала в окупантів осколкові боєприпаси для підствольного гранатомета цілий мішок. Ховала його на власному подвір'ї в кролячій клітці. Військові трофеї забрали, а сміливі жінці подякували. У столиці потроху оживає громадський транспорт. Сьогодні метро відновило роботу через Південний міст, що з'єднує лівий і правий берег Києва. Поїзди ходять із інтервалом в одну годину, проте за необхідності цей графік може змінитися, зазначили в КМДА. Крім того, повністю відновлено рух в обох напрямках через Північний міст, а також запрацював швидкісний трамвай Борщагівської лінії. Зі свіжими новинами я повернуся в цю студію за 15 хвилин.